Коли ти їдеш по лісу, де немає нікого, нічого, і тут просто посеред лісу з'являється хамві, який рятує тебе і витягує з болота. Навіть якщо відірве колесо, проб'ється резина, він поїде спокійно. Мій позивний антибіотик, я водій хамві. Водій відповідає за весь автомобіль і не тільки. Також за особовий склад, за медиків, поранених і всіх, хто в ньому знаходиться. Цей хамві 1988 року з об'ємом двигуна 6,2, трьохступенчатий автомат. В екстремальних умовах вивозила в районі 10-11 чоловік піхоти в повній амуніції з зброєю, засобами індивідуального захисту. Може доставляти будь-які великі об'єми вантажів, палива, продовольства, продуктів, води. Все, що необхідно нашим хлопцям на передовій. Мій позивний Сяйво. Це наш евакуаційний хамер, він медичний. Саме в цій будці ми працюємо. В принципі, тут є у нас органайзери з усім необхідним. Якщо ми чергуємо, то у нас тут знаходиться кисневий концентратор. На точці чергування зберігається підігрівач. Завдяки ньому ми можемо лити прямо в цьому камері кров. І взагалі, в принципі, все тут зроблено, модернізовано для того, щоб пораненому було тепло, щоб він не мерз у нас, особливо взимку, але це актуально і влітку. І так само у нас завжди є з собою рюкзак. Тобто, крім того, що в нас в органайзерах є необхідні речі, ми так само можемо брати рюкзачок, кудись там щось відійти, бігти. Якщо чогось не вистачає, закінчилося в органайзерах, завжди це все може бути в рюкзачку. Тобто у нас продумано так, щоб ми не лишилися без якихось необхідних нам речей. Можливо працювати в будь-якій машині, якщо ти цього хочеш. І ця машина, вона по багатьом пунктах класна для роботи. Звичайне чергування, 5 ранку, нічого незвичайного, виклик, евакуація, поранений. Чудова погода, тільки випав сніг, дорога всипана, прямо як в якійсь казці. Я їхав вже не перший, сліди від автомобілів були, але через годину-другу дорога перетворилася просто в болото. Пікапи застрягали, всі об'їжджали узбіччям, чим робили нові дороги. Хамві витягував всі автомобілі, які застрявали, та пробивався до останнього. Не було точки, куди він не міг би заїхати, або автомобіля, який неможливо було б витягнути. Це не передати словами. Коли ти їдеш по лісу, де немає нікого, нічого, телефони не працюють, зв'язок по рації, машин немає, людей нема, і тут просто посеред лісу з'являється хамві, який рятує тебе і витягує з болота. Хамві витягнув за одну зміну, за сутки майже 11 автомобілів, серед яких були не тільки легкові, а й грузові. З самого епічного це, мабуть, був Land Cruiser, який не справився з керуванням, застряг в дуже великому болоті з пораненим, червоним. Я його витягував і не просто витягнув з болота і покинув. Я проводив його до кінця поганого маршруту, вивіз його з лісу, після чого він вже по нормальній дорозі поїхав сам. Сутки були дуже важкі, але це самий незабутній день, який тільки був. Кожен з вас може стати водієм, якщо має бажання, натхнення. В Азові не один хамві, є дуже багато різної техніки. Я був звичайним провізором, завідуючим аптеки. Після того, як вступив до Азову, я відчув, що рятувати життя, бути водієм – це більше, ніж просто бути на економічному фронті. Максималка 90 кілометрів, але 125 я вже вижимав на ньому.
Хамві робилися для війни, і під час війни вони себе чудово показують. Чим більше в нас буде Хамві, тим легше нам буде на полі бою. Як в плані евакуації, так і в бойових діях.